стиль ведучої від українського бренду «Мадам Шері». Вітаю в ефірі «Головні новини Сумщини». Я Ірина Котлярова і команда СТС готова повідомити про найважливіше за сьогодні. Далі коротко про головне. Хабар в обласному центрі в Сумах на Гарячому накрили двох посадовців. Жорстоке вбивство бабусю вбили у власній квартирі. Лісовий скандал у Сумах ділили біржу. Жорстоке вбивство у Сумах. Вночі на проспекті Лужби молотком вбили літню жінку. Тіло знайшов її син та викликав правоохоронців. Детальніше розкаже Оксана Щербак. Жертвою вбивці стала старенька бабуся, яка проживала у цьому будинку на першому поверсі. Поліцію викликав її син, який вранці прийшов навідати матір та знайшов її мертвою на підлозі. Поруч лежав закривавлений молоток. А ось сусіди розповіли нам вражаючі факти. Виявляється, жінку вже намагалися вбити. Місяць тому її госпіталізували після нападу. Але цього разу все закінчилося фатально. Ото перший раз її вроді там чи душили, чи що. Скільки пройшло. А коли її душили? Нічого не обібрано, все ціле, тільки ото її душили, вона лежала в больниці. А це скільки пройшло, мабуть, місяця півтора, навіть не знаю скільки. У поліції нам повідомили, скарг від вбитої не надходило. Зараз же обставини вбивства встановлюються. На місце пригоди було направлено слідчо-оперативну групу, де дійсно було виявлено труп літньої жінки з тілесними ушкодженнями. Тілесні ушкодження у вигляді різаних ран живота, спини, обличчя та відкрита черепно-мозкової травми. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 115 – це вбивство. За що вбили стареньку, наразі невідомо. Підозрюваних шукають. Поліція наголошує, всі, хто знає будь-яку інформацію з приводу жорстокого вбивства, прохають звертатися на 102. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Сокол. Новини СТС. На Сумщині знову резонансне затримання. Цього разу в обласному центрі на хабарі взяли двох керівників підрозділів виконавчої служби. Відео резонансного затримання, позицію правоохоронців та виконавчої служби дивіться у сюжеті. Операцію з викриття провели сумські СБУшники та співробітники Харківської прокуратури. Службі безпеки розповідають, чиновників взяли на гарячому. За сидінням далі. Віжу білу бумажку. Ну, от, там вот же. Видні сліди на ребрах купюр. Вони вимагали 50 тисяч гривень за отримання автівки від чоловіка, який її придбав на електронних торгах і вже розрахувався за транспорт. Зловмисників було затримано під час одержання неправомірної вигоди. Також правоохоронці затримали водія одного із посадовців, який на даний час також вважається причетним до посередництва в передачі хабаря. У виконавчій службі кажуть, що досі жодних документів про затримання співробітників не отримували. Про те, що сталося, дізналося з медіа. Обурені поведінкою співробітників, наразі ж їх посадові обов'язки виконують заступники. Вже прийнято рішення про відкриття дисциплінарних проваджень. Розпочато службове розслідування нами, і керівники залічного та ковпаківського відділів ДВС, вони відсторонені від виконання своїх обов'язків. Справою надалі займатиметься прокуратура. Санкція статті, що інкримінують затриманим, передбачає позбавлення волі на строк до 10 років. Дмитро Шприко, Олександр Білявський і Микола Ніколаєнко. Новини СТС. У Ромнах поблизу військомату вибухнула граната. Сталося це сьогодні вночі. Характерний звук почув черговий військомату. Наразі вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за статтями хуліганство і незаконне поводження зі зброєю. Черговий скандал на міській сесії. Анатолій Жук вже традиційно разом зі своїми колегами із департаменту містобудування з'явився на засіданні. Чимало не зірвав його. Що вимагали цього разу від міського голови, дивіться далі у сюжеті. На емоціях та з власним мікрофоном. Цього разу екс-директор департаменту містобудування та земельних відносин Анатолій Жук ґрунтовно підготувався до міської сесії. Аби його почули всі, приніс до трибуни портативну колонку. На часі питання про виселення департаменту із будівлі на Горького, 21. Нагадаємо, йому після численних судів відвели для роботи невеликий кабінет, де мають розміщуватися 29 поновлених на посаді працівників. Олександр Михайлович, виключіть його, або надайте альтернативне приміщення. Як це може виключити у юридичної особи її адресу також? Депутатів немає сьогодні пропозиції.
Що ви робите? У залі засідань шум та гам. До мікрофону рвуться обурені містяни, що на сесію прийшли із власними проблемами. Скільки можна зривати сесії? Люди приходять з такими проблемами. Болезненно, не розумієте? Інваліди тут сидять. Скорі визивають. Ви постійно не даєте провести сесію. Врешті терпець уривається міському голові. Олександр Лисенко переконує, намагався піти на зустріч працівникам департаменту. Ніхто не міг до мене прийти, хоча б дві людини з вас не могли прийти, сісти зі мною. І що сказав мені? Давайте не проводимо, ми переносимо зустріч. Чому? Сьогодні сесія, чому переносимо? Ну що ви з мене дурня робите? З людей зробите? Та я кажу, давайте працювати, приходьте і працюйте на роботу. Невдоволені працівники блокують трибуну. Міський голова залишає своє крісло. Діалог продовжують вже в кутку зали засідань. І врешті-решт, після майже двох годин суперечок консенсусу таки досягли. Володимир Володимирович Войтенко, будь ласка, Клименко і Чарченко, я вам даю доручення знайти приміщення для того, щоб люди в четвертому кабінеті мали, не розміщувалися всі, а мали можливості знаходитися в кабінетах і мати нормальні умови роботи. Тож невідомо, чи отримує департамент нове приміщення, адже, нагадаємо, саме за підписом першого заступника міського голови Володимира Войтенка його і намагалися ліквідувати раніше. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко, новини СТС. Тепло для атовців. У цьому році програмою Сумської облдержадміністрації було передбачено забезпечити всі сім'ї учасників антитерористичної операції чи то брикетами, чи дровами для опалення господарств. Комунальні підприємства області мали виконати свої обіцянки за домовленістю. Хто не впорався з завданням та чи будуть атовці зустрічати зиму в теплі? Далі. За обласною державною програмою, всі сім'ї учасників антитерористичної операції мають бути забезпечені твердим паливом на зимовий період. З обласного бюджету було виділено майже 4 мільйони гривень. Були укладені договори із трьома обласними підприємствами. Два комунальні підприємства свої обов'язки виконали. А ось комунальне підприємство «Паливкомунерго» забезпечили лише 65 з 525 господарств. Учасники АТО звернулися із заявами, в яких зазначено, що деякі отримали паливо не в повному обсязі. Були такі приклади, наприклад, це Білопільський район, а що в цьому районі 29 домогосподарств, вони не були в повному обсязі забезпечені саме торфобрикетами. Ми звернулися до правоохоронних органів, хай вони з'ясують, як саме так сталося, що Паливкомуненерго завозили торфобрикети, але люди не отримали 1200 кілограм, а отримали частково, якусь частку. Ба більше, у Паливкомуненерго не завезені дрова і не готові до роботи котли. Крім всього, комунальне підприємство Сумської обласної ради «Паливокомуненерго» абсолютно завалило підготовку до опалювального періоду в чотирьох комунальних закладах обласних. Це два інтернати для дітей і це два протитуберкульозні диспансери. Обласна державна адміністрація докладає всіх зусиль для того, щоб виділити можливе додаткове фінансування для цього підприємства, хоча не раз воно вже отримало підтримку з обласного бюджету для того, щоб ці заклади були в опалювальний період з теплом. Обласна адміністрація бере питання під свій контроль і запевнили, що тепло буде всім. Я хочу звернутися до семи учасників антитерористичної операції і хочу їх запевнити, що їх сім'ї отримають паливо своєчасно, що їх сім'ї будуть взимку в теплі. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС. На пропускному пункту Бачівськ подвійне порушення закону. У першому випадку молдавани намагалися провести старовинні монети. Антикваря знайшли у шкатулці серед інших речей. У другому ж авто жінка з Росії вивозила через кордон військові нагороди. Прозоро та чесно, чи як завжди? На Сумщині конфлікт між Сумською ресурсною біржею та Агропромбіржею загострився до межі. Конкуренти звинувачують один одного чи не у всіх гріхах. У заплутаній ситуації розбиралися наші журналісти. 23 вересня у Києві звучали гучні звинувачення. Голова біржового комітету Сумської ресурсної біржі Даніїл Валандій заявив, їх конкуренти на Сумщині не гребують нічим задля власних прибутків. Лідер фракції «Укроп» у облраді Владислав Луговий використовує політику задля власного збагачення через Агропромбіржу. Укроповська, виходить, вже біржа, вона найдорожча в Україні.
Ее комиссионные составляют 1,5% с продажи товаров при организации квартальных аукционов. И она все-таки действует вразрез интересам покупателей. А от учора, майже через два тижні після столичних подій, вже у Сумах на звинувачення відповіли представники агропромбіржі. Олег Шестак каже, Сумська ресурсна біржа впроваджує електронні торги, які йдуть в розрізі 42-ї постанови Державного комітету лісового господарства. Хоча й додає, дана постанова вже застаріла. Втім, усі звинувачення у заполітизованості відкидає. Чому ходять на електронні торги лісхози? Треба задати вопрос. Нет ли там коррупционной составляющей? Надо задать вопрос. Зачем, если 42-м приказом предусмотрено, что они могут продавать древесину по прямым договорам, зачем они сюда втягивают в биржу? Проте з такою заявою не погодився антимонопольний комітет. Депутат облради Віктор Дубінка отримав відповідь, де зазначено, що саме так звана Укропівська біржа порушує закон. Враховуючи викладені дії органу місцевого самоврядування, які полягають у визначенні СТБ Суми агропроміржі єдиним надавачем послуг з організації та проведення аукціонів з продажу необробленої деревини у другому кварталі 2016 року в межах Сумської області за певних умов, можуть містити, тут вони виділили навіть, містити ознаки порушень законодавства про захист та економічної конкуренції. Дав свій коментар і сам Даніл Маландій. Говорить, запровадив електронні торги саме задля запобігання корупції. Сумська ресурсна біржа – свого роду система «Прозоро» у лісовій галузі. Наша електронна площадка – це якраз інструмент реалізації древесини по прямим договорам. Вона ліквідує таке поняття, як корупційні ризики, при встречах, непосредственном как бы, контакте директоров лесхозов вместе с покупателями. То есть это интерактивные торги. І зазначив, готовий вийти з конкурентами на прес-конференцію, де журналісти та громадськість матимуть змогу задати всі питання та з'ясувати, хто правий, а хто ні. Максим Едер, Олександр Олексієнко, Олександр Білявський, новини СТС. Світлофор, що не світить. На вулиці Ковпака аварійне перехрестя нарешті облаштували світлофором. Втім, сумчани рано почали радіти. Другий місяць поспіль він стоїть вимкненим. У чому заковика та хто заважає світлофору працювати, розкаже Альона Щербакова. По один бік дороги густонаселений жилий масив, по інший – дитяча лікарня та госпіталь для ветеранів. Між ними – сумнозвісне перехрестя із пішохідними переходами. Два місяці тому тут збили сім'ю із двома дітьми. Після цього чиновники прийняли рішення встановити світлофор. Майже місяць тому його облаштували та досі не вімкнули. Комунальники пояснюють, залишилося привести до ладу документи. Осталось заключити договор, зробити дві організації. Горсовет должен дать письмо в обленерго, а те дають нам розрішення на включення світлофорного об'єкта. Місцевим уже уривається терпець. Кажуть, втомилися чекати. Тут такий живий переход, дуже багато мамочок з дітками. Я думаю, що треба. Треба світлофорчик. Дякую. Ми чекаємо, коли включать світлофор. Тому що вічно виїжджаєш, боїшся, щоб ніхто не їде. Вони ж тут ганяють, як сумасшедші. Ситуація не змінилася, все стабільно, навіть при наличі світлофорів. Доки не увімкнули світлофори, сумським водіям та пішоходам доводиться бути вкрай обережними, аби уникати аварійних ситуацій. Альона Щербакова, Олександр Сокол. Новини СТС. Із 10 жовтня керівництво «Укрзалізниці» анонсувало відміну половини приміських потягів по станції Суми. Це було пов'язано із тим, що чиновники не компенсували вартість проїзду пільгових категорій громадян. Наразі ж прийняли рішення поїзди залишити. Мовляв, чиновники пішли на зустріч залізничникам. Замість глави облдержадміністрації Марченка обязали, получается, районы Сумской области все-таки выделить средства из сэкономленных средств на компенсацию за перевозки железнодорожным транспортом. Эта сумма, получается, предварительно, эта сумма 501 тысяча. Арсенал військових літаків епохи Другої світової в одній із сумських квартир. Щоправда, вони не справжні, а паперові. Наші журналісти познайомилися із майстром, якому вдалося відтворити військову техніку до найменших деталей. Подробиці у сюжеті. Зараз пан Віталій конструює нову авіамодель. Майстер з ювелірною точністю вирізає кожну деталь. Каже, якщо помилитися хоча б на міліметр, вже нічого не вийде. Тому посидючість у такій роботі неабияк потрібна. Это нужно очень точно вырезать, очень точно, и потом собрать. Собрать сложно, потому что это бумага.
чуть-чуть придавил, уже провис получился. Где-то клея больше дал, уже у тебя появилось коробление какое-то. Незвичайним хобі чоловік захоплюється з дитинства, мріяв стати пілотом, але не склалося. Тому дитяче бажання вирішив втілити саме у такий спосіб. Конструювання одного літака займає близько 4 місяців. Основа – це, звісно, бумага, але в стойках, в колесних стойках – скрепка. Где-то там, где винт крепится, зубочистка, где-то, ну, такі от мелочі. Зараз його колекція налічує більше 10 авіамоделей часів Другої світової війни. Паперові літаки до найменших дрібниць відтворюють свої оригінали. У них є навіть мотори, але від сторонніх очей механізм прихований. Один такий мотор містить понад 100 елементів. Самий сложний – це був отакий американець під названням «Корсар». От якраз за нього я і отримав перше місце в конкурсі. Очень непонятна інструкція. Тобто приходилось догадуватися, искати на форумах іспанських, польських, німецьких, хоча б по фотографіям розуміти, а взагалі як це. На досягнутому майстер не зупиняється, нам же відкрив секрет. У майбутньому хоче організувати власний гурток з паперового авіамоделювання. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС. Ми не прощаємося. Залишайтеся на СТС. Якщо вам є про що повідомити, телефонуйте на гарячу лінію, адже ми розповідаємо про ваше життя. Мирного неба, добробуту вашим родинам. Ми зустрінемося завтра о 7 вечора в новинах на СТС. На Сумщині представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» ініціювали відкриття антирейдерського штабу. Спеціальна організація буде захищати права скривджених селян через незаконне захоплення земель. Село і селянство – це суть, це душа нашої країни. У людей залишилась лише стара хата і клаптик землі. Заберуть клаптик землі, з чого буде жити людина? Виїдуть люди, виживуть людей з села, зникне наша країна. До антирейдерського штабу поки входять 6 чоловік. Головою такої ініціативи став міський голова Олександр Лисенко. Учасники штабу відтепер захищатимуть права селян. Адже останнім часом саме земля стала найбільшою темою спекулювання. Вона приносить прибуток тим, хто її обробляє, землекористувачам. Тому землекористувачі в нас в державі не брезгують любими методами заполучити земельну ділянку законно і незаконно. У нашій області вже відомі декілька випадків захоплення території. Житель недбайдужий з Червоного говорить, що виділили по 2 гектари, через неділю ці земельні ділянки вже якесь заволоділо ним приватне підприємство і вже видобувають там пісок. Кожен охоче може звернутися за допомогою до антирейдерського штабу. Достатньо лише зателефонувати на гарячу лінію організації.